Маргарита Шевчук та її партнер «Атлантік» з Рівного долають перешкоди на шляху до перемоги на відкритому чемпіонаті Рівненської області з кінного спорту серед дітей, юнаків та дорослих. Спортсменка розповідає, не сподівалась на перемогу, проте все ж вдалося стати кращою у своїй категорії. Професійно кінним спортом Маргарита займається відносно нещодавно, близько 6 місяців. Для неї ці змагання вже другі. Ми вирішили сюди приїхати, покататися на конях. Приїхали, покатались, і мені дуже сподобалось. Я попросила в мами і тати на другу тренувку, і отак все почалося. Взагалі, в принципі, нормально, але я могла краще проїхати, трохи з дистанцією інколи помилялась. В мене 6 тренувок в тиждень, 2 конкурсних, а всі остальні просто працюю над посадкою і над всім рештою. А ось Віталіна Мельник та її кінь Квілаун з Тернополя дебютували на змаганнях на Рівненщині і одразу здобули бронзову нагороду. Пара виступала на маршруті за номером 1, де долали перешкоди висотою 60 сантиметрів. Дівчина займається кінним спортом близько 7 місяців. Насправді призове місце я не очікувала, так як це перше якби змагання, перший опит, а в загальному маршрутом дуже задоволена, дуже гарно був спроєктований. І ну, легко було запам'ятати, гарні повороти для коней, і щоб особливо для початківців, от як для мене, то всюди можна було зрозуміти, де куди заходити. Діти, юнаки, дорослі вершники змагались на висотах від 50 до 130 сантиметрів. Загалом цьогоріч на відкритий чемпіонат області приїхали пари учасників з 12 областей. Рівненщину представляло понад 15 пар в усіх категоріях. Змагання на Рівненщині проводили вже не вперше, проте організувати їх було непросто. Серйозна справа, тому що це перевозка коней з різних регіонів. У нас є з Сум вершники, є з Харкова вершники. Тяжко, тому що знаємо, як організатори, щоб зібралися люди, і щоб повітряна тривога всі сьогодні слідкували, щоб не було набагато тяжче, ніж коли на мирне небо, та всі здорові, щасливі. Люди знову приїхали сюди, знову задоволені, перш за все, вони ну, між собою спілкуються, а коли спілкуються вживу, зовсім інша інформація відбувається. Важливо саме їм підтримка, дати можливість продовжити це і, відповідно, ну, розвивати цей вид спорту. Кінний спорт – це не тільки про змагання, сьогодні це більше про допомогу, адже коні допомагають стабілізувати ментальне та психологічне здоров'я. І це особливо необхідно зараз, під час повномасштабної війни в країні. Цілий напрямок медицини і іпотерапія сьогодні розвивається на Рівненщині. Зокрема, в Мирогощі створений комплекс, комунальний заклад, в якому вже сьогодні є 40 релокованих коней з прифронтових і фронтових областей. І на базі цього закладу, в тому числі і в клубі «Золота підкова», вже активно розвивається іпотерапія. З кожним тижнем, місяцем ми будемо цей напрямок підсилювати. І основна задача, щоб поранені військові, щоб люди з психологічними, ментальними проблемами могли спілкуватися з тваринами і лікуватися. Кінний спорт в Україні продовжує розвиватись, та спортсмени повертаються до змагань після початку повномасштабного вторгнення. Все більше і більше наших кінотників залучаються до участі у змаганнях. Всі скучили за змаганнями, і для них це сьогодні дуже велике свято. На сьогоднішній день залучити вершників з-за кордону, ну, як на мене, це нереально, тому що вершники приїжджають із своїми конями, а ну, бояться війна, і тому, ну, як на мене, на сьогоднішній день нереально. До кінця війни міжнародних змагань, скоріш за все, в країні проводитись не буде. Кожним роком чемпіонат області з кінного спорту набирає обертів. До кіноспортивного клубу «Патріот» приїжджає все більше пар учасників. Наступного намагатимуться ще більш масштабувати змагання. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.